Na perši deň kračúna veľkú službu Božu na 10 hodín ráno u katedrály svätého otca Mikolája u Ruským Kerestúre slúžil pároch z Berkasova otec Vladimír Edelínsky Mikolka a soslúžil pároch staroverbácky otec Alexij Hudak. Poneže pre aktuálnu epidemiologijnú situáciu na služby nemohol prisustvovať vladíka Kýr Georgij Džudžar, ukazaní prečítá na jeho vinčovánka. Того року славимо Рождество Христово інша і на необичний спосіб, у незвичайних обставинах, як віда потераз. Але ніч нас не може зопрец і припречить, що у нас народив Христос Спаситель і провазив нас до живота вічного. З тими думками відчуємо того святе, судьбоносне Рождество Христово, день народження Месії, заєдницький защитський нас, найбуде заєдницька і крачунська радость, а серце кожного з нас найпостає Вифлеємська шейка, де найзапитує Господище нового народження Месія. Христос і Бог наш, Христос Рождества, ваш владика Джура. Na služby bolo prisutné krásne číslo vírnych a počitovaní všetky míry za štíty od koronavírusu.